село Неліпино, неподалік районного центру, та дорога у порівнянні з трасою Київ-Чоп, якою їхали до Сваляви, з кожним кілометром погіршується. Дуже погано. Дивіться, навіть машина не може прийти. Вся де яма, скрізь яма. Далі пряма вулиця, це головна, а ті вулиці, другі такі вулиці, що не може машина піти. Навіть таксі не може, не хоче йти, бо дорога погана. На Вовці там взагалі теж страшні яма, сплошні яма. Там вся де яма, не є, каже, не є добрих доріг. Дуже погані дороги, особливо по залізничній вулиці, всі вулиці, що Дружба, там, де я живу. Там взагалі, там яма на ямі, там, коротше, там не можеш пройти. Автошлях між Неліпином та Сасівкою не в кращому стані. І з кожним кілометром все гірше. А в селі Вовчий і взагалі виключно ґрунтова дорога. До урочища Ждимир взагалі їхали по двох коліях. Тамтешні кажуть, туристи в захваті від природи, але враження псує дорога. Ремонтували то Денемонта, одна назва, то ямкові ремонти. Дороги ужасні, то ямки всюди. Кожні півроку треба щось ремонтувати худобу. Треба залатати її. Місцеві і не пам'ятають, коли востаннє тут капітально ремонтували дороги. А чи будуть питання до місцевих чиновників? В перспективі ми це займаємо дорогами. Якщо ми тепер зробимо дорогу на Вовчі, у нас є там зроблений проєкт на 3 700 000, тоді думаю, що щось буде розвиватися. Поки що не обіцяли ніч, тому що ми все подали, всі документи, в адміністрацію чекаємо. Оскільки грошей у місцевій скарбничці на ремонт дороги не вистачає, тож, аби вирішити проблему, підуть шляхом співфінансування. Свої 10% забезпечать. Далі справа за малим – коштами районної та обласної рад.